За цими стінами історія міста та людей, які тут живуть. Саме про них ми будемо розповідати у спецпроєкті 7-го телеканалу. Мене звуть Тетяна Очеретнюк, і у першому випуску я розкажу про тих, хто свій відчай висловив у цих плакатах. «Врятуйте наш будинок», просять люди на Софіївській, 15. Ви бачите, до якої степені йдуть процеси розрушительні? От ця стіна, вона просто в аварійному стані. Пані Світлана показує, як поступово занепадає будинок, у якому вона мешкає з дитинства. Дім, що побудований у 1884 році, розташований у центрі Одеси, на вулиці Софіївській. Його жителі стали активно писати листи до комунальних служб ще у 2001-му, після того, як на голови перехожим почали падати цілі фрагменти зовнішнього оздоблення. Оттуда зверху падали просто рукушники цілком. В один із днів я прийшла домой, там, допустим, 6 часов, стоїть машина, вишка, і все збивається. На цьому етапі роботи з фасадом завершилися. За словами пані Лариси, комунальники обіцяли розпочати ремонт після настання тепла. Однак не розпочали. До речі, фасад будинку ремонтували всього один раз після Другої світової війни. У відчаї тутешні вивісили на своїх балконах плакати із закликом врятувати їхній дім. Та й фасад – не єдина біда мешканців. Коли починається сезон дощів чи таний сніг, жителі верхніх поверхів мусять рятуватися від води. Криша, як решето. Старий шифер, старьё, яке було положено, не знаю навіть в якому році. Все в дирку, все в дирку. За словами депутатки міської ради Ольги Квасницької, нині Одеса суттєво програє по туристичному потенціалу решті історичних міст України. Каже, все через занедбаність історичних будівель. І ситуація, в якій опинилися люди на Софіївській, 15, радше правило, ніж виняток. Архітектурні елементи втрачені. То, що їх там позбивали, вони десь там охороняються чи зберігаються. Слухайте, це вже не для це не цікаво для мешканців. Це вже не цікаво навіть для мені здається, для студентів, бо всі розуміють, що без належного фінансування реставраційні роботи провести не вдасться. Чиновники у свою чергу обіцяють, ремонт пам'ятки архітектури 19 століття проведуть і декоративні елементи повернуть на місце. Кажуть, все впирається в гроші чи то у їхню відсутність. Нарікають і на нових власників тутешніх квартир. Вони, мовляв, почали розширювати свої житлові площі, не маючи на те відповідних дозволів. У нас було також декілька актувань стану цих приміщень, фіксація робіт, які відбуваються без науково-проектної документації, без дозволу на органу культурної спадщини, що є порушенням законодавства. У будинку на Софіївській, 15, 6 комунальних квартир. І мешкають здебільшого люди похилого віку. Кажуть, від них вимагають створити ОСББ. Жителі ніби й не проти, однак просять привести будинок до ладу. Кажуть, куди б не зверталися, отримували лише відписки. 2002-го перше враньо, що в 2003-му році ваш дом включений в ремонтні роботи. І все, і на цьому все закінчилось. И каждый год мы получаем. В следующем году вас будут ремонтировать. В следующем году вас будут ремонтировать. 20 років тому для тутешніх мешканців різко підвищили комунальну плату. Людям сказали, що це допоможе накопичити кошти, аби в майбутньому зробити повноцінний ремонт будинку. Однак за цей час нічого не змінилося, і з кожним роком ситуація лише погіршується. Ночі особливо все. Стук, грюк, треск, шорох, окна не закрываются, двери не закрываются. Это говорит о перекосе здания. Но она требует капитального ремонта, но укрепления каких-то. Нам страшно жить, а у нас выбора нет. Нині одесити живуть ніби на бочці з порохом, адже аварійний будинок потребує негайного ремонту. Депутатка міської ради Ольга Квасницька каже –
Історичні будівлі в Одесі відновлюють локально, неякісно та з завищеним кошторисом. Рішенням цієї проблеми може стати комплексна реставрація. У місті є відповідна програма, однак без фінансування це просто декларація намірів. Мы видели, что на последней сессии, ну предпоследней уже сессии городского совета 500 миллионов было просто снято с этой программы, и значит, таким образом она была не выполнена, она не будет выполнена. Мы не говорим даже, что она недофинансирована, она просто не выполнена. Проблема мешканців будинку на Софіївській, 15, не унікальна. Вони кажуть, жити тут небезпечно і страшно, особливо на тлі нещодавніх обвалень. В Одесі десятки історичних будівель, котрі потребують негайної реставрації. Тутешні мешканці не готові чекати, адже на шальках терезів може стояти життя.